12 років колонії суворого режиму. Окупаційний верховний суд Криму засудив 61-річного українця Костянтина Ширінга за нібито шпигунство на користь України. Про це повідомили у кримській правозахисній групі. Костянтина Ширінга і Фезбівці затримали ще у квітні 2020 року разом з цивільною дружиною російським військовослужбовцем Сфеодосім. Ширінг має хвороби серця, але ще в слідчому ізоляторі окупанти відмовлялися надати йому медичну допомогу. Навпаки, з кожним разом його переводили. До всіх гірших камер в українській розвідці назвали провокацію інформацію про затримання в окупованому Криму спецслужбами Росії учасників так званої української розвідгрупи. Сам Ширін своєї провини не визнав. Адвокат Дмитро Дінзе заявив, що готує апеляційну скаргу на вирок.